знаєте, я обурена насправді, що ми зараз зіскочили з теми Онищенка, бо вона є зараз дуже показовою. І усі ці розмови про реформи, зважаючи на цю історію, означає, що їх взагалі позитивних реформ бути не може. Він брехун, можу сказати одне, з власного досвіду. Так. Давайте так, я може трішечки розкажу. Просто якраз та людина, яка переслідувала Онищенка за його корупційні злочини, я дуже добре знаю його справу і хочу зараз з цього приводу сказати пару слів, чому насправді зараз ця ситуація є маркером того, що відбувається в Україні. Ніхто зі мною не буде сперечати ще, що Онищенко Кадиров став символом української корупції після Майдану. Це перша справа НАБУ, причому така голосна справа, реально, яка має дуже велику базу. Це голосування Верховної Ради, яка позбавила Онищенка недоторканості і дозволила його, до речі, арешт. Знову таки, це повернення того, чого він вкрав. Це державні вишки, свердловини здобування газу і нафти. Але хочу сказати ще трошечки підопльоки того, чим є Онищенка. Онищенко в часи Януковича був смотрящим Януковича за газовою сферою. В часи розстрілу Майдану, саме в дні розстрілу Майдану, він займався тим, що переписував на себе свердловини. І тому, коли Янукович втік, він раптом війшов в новітню історію України постмайданівську великим газовим бароном. Легальним. Тобто він все там красиво зробив, що він власник у цих державних свердловин. Потім він відмовився платити податки з експлуатації цих свердловин. Тобто всі платили, а Онищенко сказав, а я не буду платити. Отак, просто не буду і все. Поки я за ним бігала, це приблизно 2 роки, ініціювала всі ці кримінальні переслідування, щоб ви розуміли, він не заплатив в бюджет тільки 3 мільярди гривень податків. От податків не заплатив. Одночасно він займався захистом активів Януковича, тобто тих коштів, які ми таки конфіскували в державний бюджет, це 1,5 мільярда доларів. Він робив все можливе, щоб ці кошти не були конфісковані, зокрема, навіть підкуповував цілі фракції. Навіть вам скажу, і це в мене є докази, це така фракція, як «Батьківщина», була їм куплена, щоб не допустити конфіскацію цих активів Януковича. Тобто це реально символ української корупції. І що ми тут бачимо? А тут ми бачимо, що людина, яка втекла від кримінального переслідування НАБУ за корупцію за кордон, дозвіл на арешт якої дала Верховна Рада, який сидів за кордоном багато років, приходить і реєструється за рішенням суду. Всі знають, хто він такий. Всі знають. І суд знає, в тому числі, що він втік від кримінального переслідування абсолютно справедливого, він грабував цю державу. І він їм дає дозвіл. І тому, знаєте, нинішнє рішення ЦВК я сприймаю як такий от, що в нас ЦВК фактично перетворилося в антикорупційний орган в цій країні. І орган по захисту Конституції. Тому що в нас Конституція прямо забороняє балотуватися людям, які 5 років не проживали в Україні. Знаєте, у нас вже ЦВК фактично в цьому контексті негативних новин, які зараз ширяться по цій країні, тобто йде якийсь відкат якихось здобутках, такої силою здобутих за ці 5 років, ЦВК перетворилося в якихось там 300 спартанців, які тримають удар. Це для мене зараз рішення ЦВК. Але ще хочу сказати не тільки про це, а чому раптом Онищенко, який є символом кримінальної корупції, отримав таке рішення суду? А де негативна реакція? Знов таки, ми бачили за ці дні негативну реакцію наших антикорупціонерів. Чомусь їх немає. Знаєте, вони розбіглися по якихось дивних політичних силах і мовчать. А чи ми бачили знов таки реакцію, наприклад, в «Голос»? Знов таки, чому немає реакції цієї партії, де обоснувався Центр протидії корупції? От теж його немає. Чому всі мовчать з цього приводу, коли лідер, просто символ української корупції в Україні, просто так іде на вибори? Мало того, під нього звільняється округ. Зеленський, «Слуга народу», зареєстрував на цьому окрузі, подавав на реєстрацію від себе жінку, яка є матір'ю дитини Онищенка. Ну, кохану жінку Онищенко «Слуга народу» подавала від себе на цей округ. Потім, правда, зійнявся скандал, вони там щось почали когось там міняти, але ми бачимо, що є домовленості. Тобто є Онищенко з величезними статками, який йде на округ Миронівку, а проти нього «Слуга народу» ставить такого кандидата, який Онищенку буде зручний, який зніметься, але або не може впливати на громадську думку. Що це за здача округу під символ української корупції від Зеленського, який переміг, до речі, як людина, яка себе позиціонувала, що вона проти корупції?